Христос рождається. Сирісні отці, дорогі браті і сестри, маю честь сердечно привітати вас сьогодні з великим праздником Різдва Христового. Знову в наших храмах, обителях, домах звучить побідоносний гімн, який свідчить нам про те, що Бог предвічно народився, що по всьому світі сталася новина. І далекий Віфлеєм, який знаходиться за багато кілометрів нашої рідної української землі, став близьким, рідним, теплим, таким, який з'єднав небо і землю. Сьогодні Бог приходить на землю, і ми згадуємо, як ангели сповістили пастушкам, простим людям, першим про те, що родився Месія Христос, якого так чекало все людство. «Слава Вишній Богу, і на землі мір, в чоловіці благовоління» звучить із слів ангелів. Ми сьогодні продовжимо один одного вітаючи, свідчити про те, що основа нашої віри – це є Різдво Христове. Адже прийшов той, який примирив нас, людей, з Богом і Отцем, який дарував нам вічне блаженство, вічне царство. Тому що земля для нас є – це своєрідний іспит, коли ми проходимо тут екзамен, а там являємося перед Богом своїми благими, добрими справами. Сьогодні в храмах наших звучать хвалебно благодарні гімни Христу Спасителю. Ми віддаємо честь і хвалу тому, хто родився, жив серед нас, дарував нам Євангелія, і маємо честь іменуватися чадами Божіми. Ангельський спів, який свідчить про воплощення Бога Слова, «Слава Вишніх Богу», є одображенням того, що кожен день в храмах наших звучить це піснопіння, яке називається «Мале словословія». Друга частина того піснопіння – «І на землі мир, в чоловіцях благовоління». Цей праздник Різдва Христового ми бачимо, що немає миру на нашій рідній землі, немає миру на сході України, і благовоління, блага воля не завжди є в людях. Тому сьогодні молитва наша звучить за мир. Мир став настільки актуальним словом для кожної людини, що ми благаємо, просимо, умоляємо, звертаємося до Творця неба і землі про те, щоб дарував мир українській землі. Щоб благовоління, любов, порозуміння один одного завжди було в нашому суспільстві. Я сердечно вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з величним праздником, з слідуючим праздником, Старим Новим Роком, з Богоявленням або Хрещенням Господнім. Ця плеяда праздників є торжественно тим, що ми в першу чергу маємо подякувати Богу. Адже питання завжди, про що ми маємо бути вдячні своєму Творцеві. В першу чергу, що дарував нам життя. По-друге, те, що зробив Господь для нас своїм Різдвом. Усиновив нас з небом, примирив землю з небом. І третє, що ми являємося віруючими людьми. Адже віра во Христа є найбільшим щастям для людини. Тому такого щастя в преізбитку бажає кожній людині. Нехай завітає Христос, який родився в Вифлеємі Юдейському, в кожну нашу хату. Нехай завітає особливо і особисто на схід України до наших українських воїнів, за яких особливо цей день звучить особа сердечна і щира молитва. Боже благословення всім вам, дорогі отці, шановні монашествуючі, браті і сестри. Нехай Господь охороняє нас від всякого зла. Нехай мирне небо буде над нашою рідною землею. І кожен з нас в своєму серці залишите словословія, яке один раз сказали ангели, але таке миле, таке цінне, яке сповіщає мир і благовоління в кожну родину і в кожний дім. Христос рождається. Славімо Його!